Ізраїль завдав повітряного удару у відповідь на ракетний обстріл з півдня Лівану. За словами військових, мета цього авіанальоту – розбомбити опорний пункт терористів на кордоні з Бейрутом. У четвер ввечері три лівійські ракети впали на півночі Ізраїлю. Спершу влада країни звинуватила ісламістські організації Хезбула та Аль-Каїда в організації атаки. Однак згодом з'ясувалося, що відповідальним за обстріл є Генеральне командування терористичного угруповання «Народний фронт звільнення Палестини». Ізраїльські військово-повітряні сили успішно здійснили наліт, і усі літаки, що брали участь у ньому, повернулися на базу. Сьогодні ввечері на Ізраїль були випущені 4 ракети з півдня Лівану. Одну з ракет перехопила система ПРО «Залізний купол», дві інші впали на жилі квартали. На щастя, ніхто не постраждав. На цей час ми посилено контролюємо наші кордони, утім нам здається, що цей ракетний обстріл – винятковий інцидент. Діти війни. Громадянський конфлікт у Сирії вигнав із домівок майже мільйон дітей. Усі вони з батьками чи навіть без змушені шукати притулок у сусідніх країнах. Поки в їхній – стрілянина та вибухи. Як живеться сирійський малич, розповість наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, привіт, розкажи подробиці. Андрій, Наталко, вітаю. Сирійська війна змушує все більше людей покидати свої домівки у пошуках миру та безпеки. Серед половина з таких біженців – це діти. Продовж 2 років безперервної стрілянини та вибухів у Сирії дітей, у яких війна забрала домівку, дитинство та спокій – вже понад мільйон. Всі вони разом з батьками шукають щастя у сусідніх країнах – Йорданії, Лівані, Іраку та Єгипті. Там для біженців влаштують спеціальні табори. Один з найбільших – Заатарі у Йорданії. В ньому поселилися більше 120 тисяч сирійських утікачів. Власне, стрес від постійних стрілянини та переїздів, страх, психологічні та фізичні травми – усе це доводиться переживати сирійські малечі, поки дорослі у їх країні стріляють одне в одного. У ЮНІСЕФ говорять, що проблема нині сирійських утікачів погрожує стати найбільшою у світі проблемою біженців за останні 20 років. Сирійський конфлікт – це найбільша криза, що стосується дітей, з якою нині бореться світ. І ситуація не краща є. Більш як 4 мільйони дітей у регіоні постраждали від війни, 3 мільйони з них у Сирії. Більш як мільйон дітей стали біженцями. Як бачимо, цей конфлікт насамперед – біда для дітей. Майже 750 тисячам сирійських дітей, це майже 3/4 з тієї кількості, які зараз є біженцями, немає 11 років. З наближенням нового навчального року ЮНІСЕФ для дітей намагаються створити школи такі собі у таборах для біженців. У вересні навчання за таборовими партами сядуть 12 тисяч дітей-утікачів. Утім, у ЮНІСЕФ сподіваються, що вони зможуть збільшити кількість до 40 тисяч. Утім, це досі мізер порівняно з цією кількістю дітей, 1 мільйоном, які нині перебувають за межами Сирії. Втім, найбільше самі діти хочуть додому, хочуть знову побачити родичів, гратися зі своїми друзями вдома, як це було раніше, до війни. Я хочу повернутися до Сирії і жити у мирі, ходити до школи, гратися зі старими друзями знову, так як це було раніше. Я хочу, аби наша країна була безпечною для життя і процвітаючою. Я мрію лише про те, щоб у Сирії знову запанував мир, аби зникли проблеми. Сподіваюся, у цей день через рік все повернеться до норми. Буде так, як було раніше. Постає й проблема безпритульних дітей. Більш як 3,5 тисячі малюків перетнули кордон Сирії без батьків. Не для усіх них є місце у таборах для біженців, і більшість з них вимушені знаходити притулку на вулицях чужих країн. Також останні події у Сирії, нагадаю, це бомбардування Дамаску та нещодавній обстріл хімічною зброєю перед місцем столиці Сирії не сприяють тому, щоб сирійські діти поверталися додому. Колеги. Дякуємо, Настя. Це була Анастасія Сорока, яка розказала про те, як сьогодні живеться сирійські малечі.